Ніколи і ні за що дорослим я не заздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя в них, коли нічого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто. Аж на вершечок стернися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято. І у вікно забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку по траві босоніж без сорочки. Не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я, як тільки я схотіла, м'яча ганяла 5 годин. Тоді на клен собі залізла, сховалась в темному листі. Сиділа і позирала униз. Ти ще не наче шпак посвистила. А потім по траві я бігла і в неї метеликів ловила. Оце життя хороше, не те, що у дорослого. Та ще й скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже і дуже мало. З'їсти пуд морозиво, дозволено дорослому. Можна скільки влізе дивитись телевізор. Можна ще не спати і цілу ніч читати. Але хіба ж то здасться така дрібниця щастя? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю. Бо я доросла буду теж, а ви дітьми ні за що.